Так. Монтуємо системи внесення на КРН 16-рядкові. Особливість КРН – це робочі органи. Передній диск. Сушникові цівулки. І долоту для внесення. Так. Система моя Бакіпу 600 літрів, 2 штуки. Помпа, насос від гідроприводу, електронна система внесення, розподільник. Так, і заправний кран. Так. Ось так. Ще раз покажу робочий орган. Так він виглядає. Їх є декілька типів. Ось такі. Такого плану.